В Одесі обрушилася частина житлового будинку. Під завалами опинилася 64-річна жінка. Рятувальники дістали її з-під уламків і доправили до лікарні. Як повідомили у Державній службі з надзвичайних ситуацій, цієї ночі завалилося горішнє перекриття, дах і сходова клітина двоповерхового будинку з загальною площею 100 квадратних метрів. Бригади надзвичайників наразі розбирають завали. Причини аварії встановлюють слідчі.